вибачте, але це наша історія, це наше життя. Я вибачаюся за той біль, який ви можете почути в цих віршах. Бійцям Азова. Цей місяць недаремно зветься лютий. Сота би нас дала клють зиму, але в рази страшніші орки люті, які дірвалися в наш край у темряві. Та сила зла розсиплеться на порох, бо тільки у добра є сили віць. І наші хлопці, що її вібрали, спроможні в десятеро силу зла відсіч, бо січ нам мати. Із давен далеких та слава ширилися крізь віки. Славетні наші топорецькі ті казаки, і давні славніся через стрільці. Тож непохитні воїни Азова, нащадки їх, то наша гордість, захист, міць, то наша слава, слава України, про те, як серце через них болить. Цей наступний вірш, я думала, чесно, що я його не буду зараз читати, бо тут зимає Харків. І думала вже, що це вже не буде. Але після того останнього нападу я вирішила все ж таки його прочитати. Нанітка. Світлий ранок, білий сніг, білий день, один на всіх, мирний Харків. Спогад мрій, рухнув дім, війна скрізь дим. Скатертина, білий хліб із печі, всіх пригости. Рими білі відлетять, бумерангом захистять. Враженьки геть підуть, наші хлопці не здадуть свою неньку, рідний край. Матір Божа, помагай, білий аркуш, рівний штрих, як нанітка білий вірш. Хочу вам сказати, що інколи люди кажуть, що от хтось там російського, сочиняє стихи. Я кажу вам, що це неправда, бо вони приходять самі, але інколи є підказка. От до одного з таких віршів, я його зараз прочитаю підказкою, були такі рядки, які мені написала моя прийдетка Ірина. Вона написала мені, коли у нас в 22-му році, пустили фонтан. І от вона мені написала, нехай шумлять фонтани, а сирени стихнуть. Мені що було робити? Писати далі? Моя земля. Нехай шумлять фонтани, а сирени стихнуть. Відкине геть покриджена земля, всю в попелі страхіть воєнну ковдру. Оновляться садиби і поля весняною турботою живою. І розцвіте наш край, моя земля. А це вже про наших волонтерів. Я про них згадувала в початку. То просто як вони живуть. Дар життя. Візерунки хмарок, височі, наче дивні, лебединий танок. Волонтерський бусик на дворі вирушає цей холодний ранок. Медициною везе, харчі, від людей з гарячим, чуйним серцем, щоб підтримати наших бійців, що стоять на верці. Бусик їде прямо і в обгіз, помаленьку вслід машині, сонце, ніжні промені струмить. Дар життя на землю крізь віконце. Сонечка дальше б'ється. Юрка, сина. Зажурена весна. Весна красна красу несла. Та враз розгубленою стала серед руїн війни. Стоїть і плаче день, і два, і три. Вже ціле море розігється навкруги. Шепоче. Краю рідний, я не впізнаю тебе, війною покалічений, знівечений, і знову сльози на очах, а від її журби не розцвітатимуть гілки, проміння сонечко не лине до землі, заполонили небо хмари пишно тілля. Стоїть зажурена весна,
Лиш рясний дощик її обіймав, коли нарешті там, де йшла вона, по всіх її слідах розкрились квіти силою життя. Торідна землінка, що його зберігла красою, так вітає весна.